Чисто, охайно та у квітах – це про Старокостянтинів. За останніх кілька років місто не впізнати. Воно не стоїть на місці, а постійно розвивається. Нещодавно у районному центрі з'явилася алея сакур. Тепер жартують місцеві, аби побачити їх цвітіння, не потрібно їхати на Закарпаття. Чистота та квітучість вже давно стали візитівкою Старокостянтинова. Тим, за що місто люблять самі жителі. Компактне, чисте місто. Квіточки. Чистота, так, мер молодець, за чистотою слідкує. Напевно, бракує більше для молоді. Все не краще робиться, і мер думає про наше місто, дивиться за ним. Комунальники виконують свою роботу дуже гарно. Добре, покращилось з тих пір, як я тут була. Молодець, мер справляється. Безпечне місто, але мало розваг. Порядок, ну, кожен день. Нормально ж видно. По місту видно. Люди довольні. Про благоустрій насправді дбають, кажуть місцеві. Чисті вулиці та квіти милують око та тішать серце. А нещодавно у Старокостянтинові взялися за енергоощадні технології. Старе вуличне освітлення у місті замінюють на нові сучасні ліхтарі. Тож чисто, світло і економно. Також на вулицях районного центру облаштували десятки нових лавочок. А ще подбали про безпеку дорожнього руху. За цей рік, за минулі роки, в місті зроблено надзвичайно багато. Ми бачимо дорожнє підприємство, я точно сказав, тільки скільки світлофорів поставлено в місті. Це дало можливість відрегулювати рух транспорту пішоходів. За поточний рік у Старокостянтинові з'явилося майже півдесятка світлофорів. Об'єкти встановили на найбільш небезпечних перехрестях міста. Біля базару практично не можна проїхати автомобілем, тому що рух пішоходів йде безперервний. Біля центрального Нірмага також безперервний. Таке було і біля тут, де перший магазин. Але зараз це врегульовано. 20 секунд. Пішоходи, 40 секунд транспорт. Упорядкувати дорожній рух планують і на інших нерегульованих перехрестях. Тож до кінця поточного року у місті облаштують ще 5 світлофорів. Це і в центру на кругу, це і біля базару, біля 4-ї школи, біля 3-ї школи. Тобто це дасть можливість дійсно відрегулювати вже повністю рух транспорту і пішоходів. І вже тоді, каже міський голова, дорожній рух врегулюють на території всього Старокостянтинова. Сьогодні таке завдання першочергове, адже безпека руху – це життя та здоров'я кожного жителя міста. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.